випуску. Депутати Європарламенту вимагають перевести Зайтулаєва до України. Помер колишній кримський політик Лев Меримський. Ляшко влаштував скандал в кабінеті керівника САП. Якщо ви не присвятите мені 20 хвилин, я вам присвячу все своє життя. Час новин на АТР, 27 квітня, 1155-й день анексії Криму. Я Софія Бляєва. Вітаю вас. Російський розвідувальний корабель затонув біля Чорноморського узбережжя Туреччини. Він зіткнувся з вантажним судном, що перевозив худобу. Турецька берегова охорона евакуювала усіх 78 членів екіпажу. Про це повідомляє Hürriyet Daily News. Двох свідків у справі Ахтема Чийгоза допитали на 110-му судовому засіданні у Сімферополі. Зокрема, Сервер Асанов та Ернест Мустафаєв спростували причетність Чийгоза до організації заворушень на мітингу 26 лютого 2014-го. Вони бачили голову Меджліса Рефата Чубарова та його заступника Ахтема Чийгоза. Обидва не чули від них закликів до протиправних дій. Несколько раз он видел Ахтема Чийгоза. Тот не совершал никаких противоправных действий, не делал никаких знаков, не давал никаких команд. Он показал о том, что пророссийские митингующие начали активные действия провокационного характера, бросали пластиковые бутылки. Он видел, как пророссийские митингующие пытались отнять флаги у проукраинских митингующих. Депутати Європарламенту вимагають перевести засудженого в Росії Руслана Зайтулаєва до України. Під відповідною заявою підписалися 11 депутатів Європарламенту, передає Уніан. Депутати вимагають забезпечити кримському татарину негайне медичне обстеження і госпіталізацію у зв'язку з голодуванням. 4 квітня він розпочав сухе голодування, що тривало 22 дні і завершилося напередодні. Вчора Північний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону засудив кримчанина Зайтулаєва до 12 років з колонії суворого режиму. Його визнали винним в організації Севастопольського осередку Хізбут-Тахрір, організації, що в Росії вважається терористичною. Помер екс-депутат Кримського парламенту 7-го скликання бізнесмен Лев Меримський. Цю інформацію підтвердив народний депутат України Сергій Куніцин. Екс-очільник Верховної Ради Криму Леонід Грач повідомив, що Меримський помер у Києві після серцевого нападу. Екс-голові партії «Союз» Меримському було 57, в нього 3 дітей. Після анексії Криму Росією залишив політику, продовжив займатися бізнесом. Колишній політв'язень, який відсидів у російській в'язниці 767 днів, Геннадій Афанасьєв у Лондоні розповів про свій арешт і тортури. Кримчанин після лекцій в парламенті Великобританії в інтерв'ю закликав українців залишатися в Криму. Поки не є прямої загрози їхньому життю. Тому що росіяни тільки того і хочуть, щоб ми покинули нашу землю, залишили її. А землю не треба залишати, треба залишатися і боротися. Хтось може віднести якісь харчі для наших політичних в'язнів до в'язниці. Хтось може писати листи. І це повинно робити не тільки в окупованому Криму, а навколо. А хтось може збирати ту інформацію, ті факти, які є правдиві, і публікувати їх, надсилати. Але, звісно, спочатку треба впевнитись, що це буде для них безпечно. Суд у Києві продовжив на 2 місяці запобіжний захід для Романа Насірова за клопотанням спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Екс-голову Фіскальної служби України підозрюють у завданні збитків державі в розмірі 2 мільярдів гривень. На початку березня суд заарештував Насірова на 2 місяці з можливістю внесення застави – 100 мільйонів гривень. За кілька днів родичі внесли необхідну суму застави і він вийшов з СИЗО. Якщо запитає дитина у папа, що це тебе на ножки, як він буде дитині пояснювати, що це? Вона ще не встановлена, ваша честь. Але вже тут наперед вирішено питання, що такий заход не обмежений встановлений, що людина не може мати і виїхати за межі країни, наприклад.
А що тут погано, якщо він поїде за межі країни в складі делегації до іншої країни? Роман Михайлович, коли ваші діти, хто з ваших дітей запитував, що це у вас на нозі, як ви це пояснювали? Старший син вже запитував, я сказав, що це кроки вимірювати. Коли була внесена застава паном Насіровим, і обов'язок сторона обвинувачення виконувала щодо одягання, скажімо так, електронного браслету, ми запитували, куди саме, чи за місцем проживання, де проживає сім'я в селищі міського типу, ну під Києвом, чи в Києві, де він зареєстрований. Пан Насіров вибрав саме Київ, тому до нас питань в цьому плані жодних не може бути. Ще 2 місяці паспорти повинні перебувати в Державній міграційній службі України, як це було встановлено при обранні запобіжного заходу. Екс-депутат Держдуми Росії Ілля Пономарьов розповів про те, як Росія готується до виборів президента. Він каже, що Путін планує перемогти на президентських виборах з явкою 70%, щоб отримати підтримку більше половини мешканців країни. Якщо явка буде нижчою, це означатиме, каже Пономарьов, що за Путіна проголосує менша кількість виборців. Вибори президента Росії заплановані на березень наступного року. На выборах нету интриги, а раз нету интриги, нету явки. Раз нету явки на выборы, то легитимность будущего президента, она стоит под большим вопросом. Это очень сильно их беспокоит, да, то есть потому что вот этот вот бандитский принцип круговой поруки, да, что ты каждый должен там подтверждать, там, если не кровью, то хотя бы ручкой, да, то есть вот свою связь с этим режимом, да. Поэтому у нас администрация ставит задачу, чтобы была явка 70%, и на этих 70% явки как минимум бы 70% проголосовало за Путина. Это 70 на 70, это дает 50%, соответственно, населения страны. Чий Донбас – український чи російський? З таким запитанням журналісти звернулися до мешканців українського міста Северодонецьк. Місто підконтрольне українській владі, проте за 30 кілометрів знаходиться прифронтова зона. Поруч самопроголошена ЛНР. Я родилась, собственно, в антраците. Я никогда не считала, что я Россия. Мы всегда считали, что Украина. Говорим на русском языке. Так нас обучали. Если бы было принято украинская мова, мы бы размовляли украинскую мову. Те, с кем я общаюсь, за Украину. Я считаю, Донбасс, по идее, это Украина, как она была в составе. А сейчас просто власть имущие между собой делят и людей в это втравливают. Это все из России началось, наш конфликт на Донбассе. А Донбасс — это Украина, все. Как вы знаете, честно говоря, мне все равно куда. На правительство у нас просто такое, что... У нас, если бы в Украине было нормальное повышение правительства... Януковича пускай вернут, и будет все замечательно. Донбасс — это Украина, была, есть и будет Украина. Нынешняя ситуация только интеграция к России. Донбасс не будет с Украиной. Это изначально была территория Украины. Я считаю, это вообще... Зачем забирать территорию Украины? Значит, Донбасс и Украина. Вот так вот, да? Я еще помню те времена, когда вот тут вот все разговаривали на украинском, да? Лідер радикальної партії Олег Ляшко з камерами та журналістами завітав до керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницького. З кабінету велася пряма трансляція. Олег Ляшко закинув Назару Холодницькому політичне переслідування. У вівторок у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі Ляшка за підозрою у незаконному збагаченні допитували 4 години. Скажіть мені, будь ласка, що у вашому... Не дергайте, це народний депутат Лінько. Не дергайте, не дергайте. Назар Іванович, прибив, не дергайте. Місце робоче. Я до вас не додому прийшов, на робочому місці. Я задаю вам дуже просте питання. Ви спеціалізований антикорупційний прокурор. Поясніть мені, народному депутату України, поясніть українцям, поясніть Аль-Джазірі, яка у вас тут, канали українські під тим стоять, під вашим САПом, ви їх не пускаєте, а Аль-Джазіру ви пустили. Поясніть їм, будь ласка, Назар Іванович, що у вас робить апарат президента України у вашому кабінеті? Для чого вам, антикорупційному прокурору, телефон, прямий зв'язок з президентом України?
От для початку. А потім я вам задам усі інші питання. Стойте, ви на допиті, я у вас на допиті. Назар Іванович, для чого вам зв'язок із президентом? Зв'язок, як і телефони інші, ви як держслужбовець, як депутат, ви також їх маєте. Тому вони З президентом немає у мене. Ну, бо вам не пощастило. І я не антикорупційний прокурор. Це телефони, які встановлює Держспецзв'язок. Я питаю, вам для чого антикорупційному прокурору зв'язок з президентом? Цей телефон, як і інші два, встановлені Держспецзв'язком. Все, я не знаю, чого вони... Ви користуєтесь цим телефоном? Ні, Не користуєтесь. Тобто у вас просто стоїть телефон, яким ви не користуєтесь? Так, саме так. Ви виконуєте політичні замовлення, і саме по тому президентському телефону вам дзвонять і віддають ці замовлення. Якщо є дані про те, що є підозри на незаконне збагачення, то, будь ласка, покажи принципову позицію, законну і правову, і надай інформацію, яка спростовує всі ці факти. А робити оці шоу, я впевнений, що оце шоу рейтингу точно не придасть ні йому, ні його політичній силі. Прокуратура за рейтингами не ганяється. Для нас головне, щоб був закон. Українці протестували проти Трудового кодексу у Києві. Близько 1000 осіб пройшли маршем від Міністерства соцполітики України до Кабміну. Вимагали захистити трудові права, організувати гідні умови праці, підвищити пенсії та зарплати та не ставити проект Трудового кодексу на розгляд парламенту. Ні рабському трудовому кодексу! Ні рабському трудовому кодексу! А найбільш жахлива 92 стаття, по тому, яка висунута 20.05, 22.05. Там можна звільнити жінку з дитиною до 15 років за те, що вона має якусь аморальну поведінку на стороні. Що таке аморальна поведінка? В Трудовому кодексі немає норми аморальної поведінки. В аеропорту Дамаска стався вибух, після нього там спалахнула пожежа. Агенція Reuters повідомляє, що військово-повітряні сили Ізраїлю завдали ударів по збройному складу угруповання Хезболла, що воює на боці режиму Башара Асада. Ізраїль факт обстрілу не підтверджує. Авіакомпанія United Airlines платитиме до $10 тисяч пасажирам, які поступаються місцем на переповнених рейсах. BBC повідомила, що компанія оголосила про це після скандалу. 9 квітня Служба безпеки силоміць зняла з рейсу пасажира. Це зафільмували інші пасажири та поширили у мережі. Цьому чоловікові зламали ніс та вибили 2 зуби. Адвокати вимагають від авіакомпанії гроші на пластичну операцію. А вчора на борту літака United Airlines загинув гігантський кролик. Його власниця повідомила, що тварина померла за загадкових обставин. Наразі це все. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською за 45 хвилин. Ефір телеканалу АТR продовжує програма «Бугунь». Будьте з нами.